Вітаю вас. Це програма «Актуально про газ». Мене звати Юлія Маєвська. Із 2020 року усі споживачі газу України отримують окремі рахунки. Один за спожитий газ, інший за послугу з його доставки. Про тариф на доставку, зокрема, про платіжну дисципліну споживачів і ризики несплати послуги, нам розповість начальниця управління зовнішніх комунікацій та «Житомиргаз» Юлія Петришина. Вітаю, Юлія. Вітаю вас також, Юлія. Тож, для чого взагалі існує цей окремий тариф на доставку газу, і хто відповідає і дає нам блакитне паливо? Багато питань в першому запитанні, але в мене є кілька таких основних меседжів, тезисів до наших споживачів, які мені хочеться, щоб вони не тільки знали, але й розуміли, що за цим тезисом стоїть. Ну, по-перше, про те, що тариф на доставку, доставка природного газу. Коли ми говоримо про доставку, ми повинні розуміти, що доставка була завжди. Ну, вона не з'явилася останній рік, 2 роки, 5 років. Ні, вона була завжди. Просто в інші часи вона входила в ту платіжку, яку сплачували. Тобто газ доставлявся завжди, і доставка теж була як складова, ну, тобто вона була за замовчування, так би мовити. Тобто ось цей тезис про те, що це якась нова послуга. Я хочу, щоб наші споживачі були освіченими в цьому напрямі і розуміли, що це було завжди. Далі, коли ми говоримо про доставку, потрібно розуміти процеси, які відбулися в країні. В закон України про ринок природного газу, відповідно до цього закону, було розділено компанії на такі, які продають газ як продукт, як коли ми купуємо для свого споживання, так, купуємо, і газ, і компанії, які доставляють газ, нам розподіляють газ. Це так званий процес анбандлінгу відбувся. І він відбувся ще у 2015 році. Тобто, от окремо якраз оці дві платіжки, коли ми почали отримувати, відбулося саме в 2020 році. І вже оце, по суті, з цього року, з 2020-го, запрацював ринок газу для населення. І говорячи про тариф на доставку газу, загалом про доставку газу, ми повинні розуміти те, що тариф на доставку газу – це єдине визначене державою джерело фінансування компанії для того, аби утримувати в належному стані усю газорозподільну мережу Житомирської області. Споживачам хочеться дуже донести, щоб вони розуміли, що тариф не з'являється просто з неба, і неумовно кожна копійка, там, доля копійки – це велика робота великої кількості людей, різних напрямів для того, щоб зрозуміти, що потрібно в той тариф закласти. Є обов'язкові складові, які за собою несуть фінансову теж складову. Але ж це по порядку. Якщо ми говоримо про тариф на розподіл газу, то перш за все тариф затверджує НКРЕКП – Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Так, звичайно, щороку АТ «Житомиргаз» подає на розгляд у НКРЕКП тариф, який економічно обґрунтований в усі складові, які дадуть можливість нормально працювати підприємства, компанії, забезпечувати свою основну функцію відповідно до своєї ліцензійної діяльності, а це утримувати в належному стані, безаварійному стані газорозподільну мережу Житомирської області, яка налічує понад 14 тисяч кілометрів. Тільки газопроводів, а газорегулюючі ще обладнання, а ще скільки усіх процесів, станцій катодного захисту. Тобто абсолютно всю інфраструктуру, за допомогою якої кожен споживач спокійно кожного дня отримує послугу безперебійно і безаварійно. Саме тому, коли ми говоримо про тариф на розподіл газу, важливо пам'ятати ці процеси, які його затверджують, хто його погоджує, так би мовити, що це не видумка якась, і цифри не беруться ні звідки. І це важливо. Важливо споживачам, які, власне, потім сплачують за цим тарифом за доставку газу до кожного їхнього помешкання. Якщо ми говоримо про складові, то тут варто зазначити найважливіші складові – це фонд заробітної плати, тому що працівники щоденно виконують низку процесів виробничих, важливих, технічних, технологічних, які забезпечують саме роботу, злагоджену роботу цієї мережі. А також треба пам'ятати про технологічний газ, тому що 30% – це якраз витрати на цей газ. Тобто АТ «Житомиргаз», як і усі свої споживачі, купує, усі решта споживачів купує газ. Тому що газова мережа, вона умовно герметична. Але для того, щоб цей тиск від найвисоких, до середніх, до низьких,
був забезпечувався стабільно, тому що подати газ до помешкання, квартири чи будинку – це не просто прокласти трубу, це забезпечити пониження цих тисків, забезпечити їхню злагоджену роботу, безаварійну роботу. Ось. Саме на це іде оцей технологічний газ. І якщо, наприклад, НКРКП в тарифі нам заклала на нього вартість у 6 гривень, а ми його купуємо за 12, то вдвічі більше, то ми розуміємо, що це великі збитки, які несе компанія. Але знову ж таки, ми кожного дня виконуємо свою функцію, виконуємо свої основні обов'язки перед споживачами своїми для того, щоб хтось вранці готував смачну каву, хтось ввечері міг спекти пироги для своїх дітей, хтось міг нагріти теплу воду, власне, для своїх потреб. Взимку, щоб нам було тепло, комфортно і затишно. Тому це дуже велика така, скажімо, тема, яку мені дуже хочеться більш детально донести кожному споживачеві, щоб він розумів усі ці процеси, важливість їх і з чого складаються глобальні якісь речі з таких невеликих частин. І з чого складається вартість? За що сплачує споживач, як його тариф прораховують? Mm-hmm. Доповню ще до того про складові тарифи. Я сказала вже про фонд заробітної плати та витрати на технологічний газ. Треба розуміти, що ще є і операційні видатки, і інвестиційна програма. Про інвестиційну програму ми говорили в минулих ефірах, і я думаю, що не важливо буде нагадати про те, що міжопалювальний період – це найкращий період для підготовки до наступного опалювального періоду. Це традиційно так. І не тільки споживачі щось роблять в своїх помешканнях, а усі працівники компанії зараз посилено працюють для того, аби до опалювального періоду усе було в ідеальному. Ми прямуємо до того стану, звичайно, це дуже великий об'єм роботи. І якщо ми говоримо про інвестиційну програму, то саме в межах інвестиційної програми зараз проводиться низка робочих процесів. Це і заміна старого обладнання, тому що деяке обладнання надзвичайно має вже довгий термін використання, експлуатації. Зрозуміло, що його потрібно замінити, тому що заміна його – це і безпека наших споживачів, це і комфортне, і безперебійність. Ось, йдуть, також тривають і поточні роботи, є аварійні ситуації, яких ми не можемо уникнути, на жаль, тому що якби наша вся мережа була в ідеальному стані, в яку ми взяли собі на баланс, з якою відповідали, це були б одні витрати. Ми знаємо, що низка газопроводів, яким більше 50 років, більше півстоліття, є багато обладнання, якому понад 30 років, і воно потребує все уваги, воно потребує все і заміни, і ремонту. І, власне, це в межах інвестиційної програми відбувається. Ось. А про те, як нараховується кожному споживачеві, треба розуміти, що якщо споживач має в своєму помешканні не лише газову плиту, має ще і котел, і має ще в котлі, він котел нагріває йому і воду, і тепло дає, і він споживає в міжопалювальний, в опалювальний період велику кількість, обсяги газу, міжопалювальний трохи менше, то споживач, який має тільки одну газову плиту, за доставку платитиме не так, як його, умовно кажучи, сусід чи інший споживач. Від того, наскільки ми багато споживаємо природнього газу, власне, буде залежати і вартість за його доставку. І вона тут прямо пропорційна. Чим більше ми споживаємо, тим більше ми сплачуємо. Розрахувати її може кожен споживач самостійно. Це не складна математика. Як я кажу, я гуманітарій, коли потрібно математичні якісь моменти вирішувати, я математик, коли гуманітарні моменти. Але, знову ж таки, тут надзвичайно все просто. Беремо газовий рік, минулий газовий рік, дивимося, який обсяг спожитого газу за нашим домоволодінням, квартирою, будинком, його множимо на тариф і ділимо на 12 місяців, тому що доставка газу рівномірними частинами розподіляється впродовж усього року. Тобто у нас не може бути, що в одному місяці це одна сума, в іншому це друга сума, в третьому це ще якась не третя сума. Це однакові суми щомісяця. І так споживач знатиме свою плату за доставку. Нагадаю, що тариф у Житомирській області, а теж Житомиргаз, за доставку газу має тариф 2 гривні і 0,16 копійок з ПДВ. Цей тариф погоджений, затверджений НКРКП. Чому в цій формулі ми враховуємо минулий рік? Дуже доречне запитання і дуже
добре, тому що споживач повинен розуміти, якщо ми робимо гіпотетичне якесь припущення, воно не завжди може виправдатися. Ну, умовно уявімо, що ми можемо наступного цього року спожити там якусь енну кількість кубів. Але з певних життєвих обставин, абсолютно різних обставин, ця енна кількість кубів не використовується. Вона змінюється на інше число. І потім, виходить, розрахунки будуть не зовсім точними і дійсними. А коли у нас є минулий газовий рік, який закінчується, який рахується із вересня по жовтень місяць, ми розуміємо, скільки, ну, приблизно ми спожили за минулий рік, і якщо в нас кардинально нічого не змінилося, ми стільки приблизно газу будемо споживати і в теперішньому році. І саме тому це фактаж, це дійсні є факти, які підтверджують наш обсяг спожитого тим чи іншим домоволодінням природного газу. І це дає точність таку, скажімо, в розрахунках підґрунтя того фактажу, яке є за кожним домоволодінням. Якщо споживач не користується газом, чи повинен він сплачувати за доставку? Тут ми говоримо про те, що якщо споживач не користується газом, але він приєднаний до газових мереж, то, звичайно, він повинен сплачувати за доставку. І як тут вже йтиметься про те, що за кожним споживачем, який приєднаний до мереж, але в якісь певні обставинах не споживає газу, зарезервована газова та потужність. Тобто він в будь-який момент може відновити газоспоживання, і вся та кількість і людей, і технічних процесів, того всього задіяна кожного дня. Неважливо, споживає він сьогодні, не споживає, але виконуються роботи. Система підтримується в належному вигляді, вона функціонує, вона безпечно і безперебійно доставляє газ. Тому за першої необхідності він може скористатися. Звичайно, він сплачує за доставку газу. Якщо ми говоримо, які не споживали газ, яких підключили до мережі, відповідно до постанови НКРЕКП номер 580 мають вони сплачувати такі споживачі за визначеними нормами. Якщо встановлена лише плита, то це 39 метрів кубічних на рік, якщо плита і колонка 126, і якщо котел, плита і колонка 314 метрів кубічних за рік. Якщо ми переведемо в кошти і говоримо, наприклад, про плиту лише, то це близько 7 гривень в місяць. Тобто такі от розрахунки. І хочеться просто зазначити, що розподіл газу, плата кожного споживача настільки важлива в безперебійній, злагодженій роботі цілої компанії, цілого організму, тому що варто зрозуміти, ми бачимо газопроводи там в себе частково в квартирі чи будинку. Можливо, десь на вулиці, да, загальнобудинкові газопроводи. Ми не так часто візуально їх зустрічаємо в своєму житті, але насправді це надзвичайно велика система мереж, які потребують постійного догляду, уваги, обслуговування, обстеження, усунення ситуацій негативного характеру, ремонти, заміни. І це здійснюється тоді, коли ми цього не бачимо. Ми вирішуємо ці побутові справи, ми займаємося своїми речами повсякденними, а компанія щоденно працює для того, аби забезпечити можливість отримати природній енергоресурс безперебійно і безпечно в себе вдома. Тому треба розуміти, що кожна оплата споживачів наших, да, розрахунок за газ – це інвестиція в це безпечне, безперебійне постачання. Це інвестиція в те, що енергоресурс буде доставлений їм. І коли споживачі нехтують платіжною дисципліною, так би мовити, то, звичайно, якщо ми говоримо що про борги, які сьогодні має компанія, це близько 17 мільйонів гривень. Це недофінансування. Ці кошти можна було витратити для того, щоб знову ж таки ще більше зробити ремонтів, так, ще більше замінити вже зношених елементів. Тобто не ходити до тих пунктів, які вже послужили певний час частіше, і дивитися до них, дбати, бо ми знаємо, що вони вже відслужили певний проміжок часу, а замінити їх на нові, які потребують меншої уваги. Знову ж таки, це безпека, і про це варто думати, тому що коли все добре, то нам здається, що це не так важливо. А коли стаються негативні ситуації, тому не хочеться, щоб їх взагалі було, і працівники для цього працюють постійно, щоденно, щоб уникати цього всього. Тому велике прохання до всіх споживачів розуміти, що за цим стоїть, які це великі глобальні процеси, розраховуватися вчасно до 20-го числа поточного місяця, тому що оплата не зміниться від місяця до місяця. Багато наших споживачів, яким ми вдячні, сплачують за 3 місяці, за півроку, навіть і за рік. І потім комфортно собі споживають газ. І хочеться просто ще раз нагадати, що
І хочеться зауважити про те, що з споживачами, які не сплачують вчасно за розподіл природного газу або взагалі не сплачують, на жаль, ми маємо і таких, ведеться постійна робота над нашими юристами. Це в судовому порядку, тому що ми маємо зараз мораторій, карантинні обмеження на припинення газопостачання боржникам. Але знову ж таки, карантин закінчиться, а борги залишаться. І є дуже велике побажання до наших споживачів пам'ятати про це, тому що потім ця фінансова ситуація ляже на їхні плечі, вона ніде не дінеться, тому що потрібно розраховуватися за спожиту послугу. І не потрібно зайвих нарахувань за судові збори. Я думаю, краще сплатити щомісяця ту суму. Вона, якщо ми говоримо навіть про суми, то за інтернет ми платимо набагато більше. Коли ця послуга підіймається, ніхто навіть не подумає сказати, що вона чомусь стільки коштів. Тому, будь ласка, ставтеся до цього свідомо. Тому що плата за розподіл газу – це в першу чергу інвестиція в вашу безпеку і в стабільність отримання даної послуги. Тож нагадаємо нашим споживачам, вчасно турбуйтесь про свою безпеку. У нас в гостях була начальниця управління зовнішніх комунікацій та Житомиргаз Юлія Петришина. Мене звати Юлія Маєвська. Побачимось на СК1.